Добрий день. Компанія Aquasfit хоче вам запропонувати новинку в клапанах управління для очистки води, яка появилась на ринку України. Клапан називається Клак, серія Палас, модель CK. Клапан побудований на старій базі Клака сяйного. Тобто ми можемо бачити ті ж самі під'єднання. Дренажне коліно 3 четверті, помінялася колінко для засолювання, турбіна, під'єднувані фітінги, все залишилось на місці. Зовнішні відмінності тільки відбулися в кришці і в програмуванні та в платі. Знявши зовнішню кришку, ми можемо бачити під'єднання, турбіна, живлення, альтернатор, два релейних виходи появились нові, моторчик. В принципі, всі ті ж самі параметри, які були, такі залишилися. У нас має підсвітку. Тобто таким яскравим вже підсвічується плата. Зараз ми дійдемо до програмування, можемо трошки зробити на цьому акцент. Ті ж самі залишилися годинник, регенерація, кнопки вверх-вниз, кнопка Next. Ну, похожим зі старим меню, бачите, помінявся вже колір самої підсвітки. У нас є або російська мова, або англійська по замовчуванню. Ми можемо вибрати собі пункт меню. Твердість води. Жорсткість, яка має бути на виході. Кількість днів між регенераціями. Тут можемо то також збільшувати, зменшувати. І час регенерації вночі в основному. По старому принципу ми можемо вибрати або все пом'якшення води, або фільтрацію. Промивка, засалювання, зворотня промивка, промивка від солі, заповнення сольового баку, ємкість смоли, яка у нас є в балоні, об'єм. Або автоматичний, або можемо виставити, який згідно формули нам потрібен. Тип регенерації може бути відложена або миттєва. Можемо під'єднати два релейних виходи. Вони досить зручні. Для чого вони в основному потрібні? Коли у нас є великий вміст желіза в воді, рекомендовано промивати загрузку не водою, яка йде зі скважини, а водою, яка накопичується в нас в ємкості після системи водопідготовки, підключається туди електромагнітний клапан, заводиться в комп'ютер, і ми можемо включити або виключити. Коли система включається на промивку, у нас йде включення двигуна, який викачує чисту воду з бочки і подає вже її на промивку. Таким чином у нас загрузки, яка може бути засипана в балоні, таким чином відбувається набагато краще. Це появилось досить гарне нове меню, це сервіс. Сам клапан може автоматично визначати, як швидко і як часто має приїжджати сервісна служба для його обслуговування. В меню ми можемо вибрати або по часу, або по метрах кубічних, час і метри кубічні, або виключні. Це досить зручно для сервісної служби, щоб не дзвонити клієнту, а сам комп'ютер чітко визначає, в який час його потрібно буде обслуговувати. Це може бути півроку, рік, або там 200 метрів кубічних. Досить зручна функція.
І знову ми вертаємося на попереднє меню. Тобто, в принципі, все меню, яке було в старому сіайному клапані, тут воно представлено. Тут воно представлено, нічого ви можете вже більш докладніше при покупці такого клапана собі поклацати. Тут гарно вже підсвічується пункт меню, який був у нас. Вже меню поміняло колір на зелений. Тут у нас є кількість регенерацій, метри кубічні, які пройшли через систему. Архів метрів кубічних води, які прийшли за день. Тут у нас є аж практично 60 днів. Ми можемо побачити, скільки води пройшло через систему. Це досить зручна менюшка. Якщо були якісь би питаннячки для вас, будь ласка, звертайтеся. Наша компанія допоможе в покупці такого клапана. Новинка стала чуть-чуть дорожча в серії, але це досить зручний клапан для своєї цінової політики.